Далі з нами політтехнолог Денис Богуш. Пане Денисе, вітаю вас. Добрий день. Добрий день, пане Денисе. Хотіла уточнити у вас. Тут Інститут вивчення війни повідомив, що вагнерівців виводять на південь, виводять із Донецького Бахмутського напрямку. І серед причин називають те, що якщо раптом буде якась там перемога на цьому напрямку, то щоб ця перемога не належала умовно там Пригожину і його ПВК і зекам, а все-таки всі лаври пожинала російська кадрова армія. І це ж ще одна проста така сходинка у драбині приниження Пригожина. Якби вже близький його кінець, чи ще треба почекати? Ну, дійсно, після Солідара іде Пригожин зміг сказати, що це він зробив цей наступ і захопив цей Солідар, при тому, що там стояли і артподготовка Збройних сил Росії, і дуже багато підрозділів російських, які це брали разом. А Пригожин це все присвоїв, і тому дуже, ну так скажемо, чутливо відреагувала російська армія, там Герасимов і так далі. Це перше. По-друге, коли вони були на, ну, під час наступу, ці всі ЧВК Вагнера, їм дуже мало допомагала артилерія. І вони фактично дуже багато покрашили, ну ми покрашили дуже багато цих вагнерівців без артподготовки російської армії. І тому кількість цих вагнерівців, ну, різко знизилася. Фактично їх утилізували і в Солідарі, і в Бахмуті. А зараз, коли Пригожин почав так політично дуже сильно висовуватись, так скажемо, і з однієї сторони, з іншої сторони, коли в армії там, ну, на лінії фронта їх, ну так, ну покопали трошки, і зараз керує цим Герасимові, тому я річ, що вагнерівців будуть слівати або виводить, або слівати, так скажемо, тому що Герасимов сказав Путіну, що ну як ти з ЧВК переможеш війну? Ну, війну перемагають з літаками, з артилеріями, там з кораблями, а при чому тут ЧВК? Тобто ЧВК може виконувати якусь, ну, дуже тактичну і оперативну роль, ну, дуже на якийсь обмежений час і обмежена лінія фронту. От. І тому його так зливають точно. І там ще, можна сказати, що в них, ну, дуже мало залишилось цих вагнерівців. Їх дуже багато покрашили. Там, якщо говорити про Солідар, то наші рахували, що, ну, полежили 20 тисяч росіян, а там вагнерівців, я думаю, більша частина. А вагнерівці, вони взагалі в якусь статистику на Росії входять? Чи, ну, мало того, у них там частково мобілізовані це одноразові солдати, а що вже казати про якогось умовного зека, якого, ну, якби Росія могла б доплачувати взагалі за його знищення? Ну, по-перше, вони окремо рахують, а по-друге, у них наша розвідка знайшла 5 пересувних крематоріїв, яких вони палять оці трупи і без, ну, ну взагалі без учота, без нічого і так далі. Тому що їх, ну, реально дуже-дуже багато. І ці, ну, пересувні крематорії, ну, крематорії, вони постійно працюють. От, тому вони в статистику, ясна річ, не попадають. Мало того, всім вигідно, щоб як можна більша кількість зеків, вона там загинула. І ще і вони, типа, і приносять якусь пользу. Хоча для проформи Пригожин, там, ну, ну, всі бачили відео, десь там 30 зеків, які півроку воювали, вони їх відпустили на волі і дали державні нагороди. Тобто для пропаганди вони навіть таке роблять, хоча реально нікому цих зеків, ну, зеків не жалко, їх ніхто не рахує, і тому ці крематорії просто їх палять, що вони там не лежали на дорозі. Ну, це, пане Денисе, не вперше Росія використовує такі от медіарекламні проекти із живих людей. І ми пам'ятаємо життя коротке і творчество Арсенія Павлова, більш відомого як Моторола, який був ніким мийщиком там машин, десь в себе на Росії приїхав воювати в терористичне квазідержавне утворення ДНР. І тут у нього, опа, жінка з чолкою, опа, нова сім'я, опа, квартира там в центрі Донецька. Дуже коротке було це життя. А от, і так само оцих 30 випустили, просто дивіться,
що можна, йдіть записуйтесь добровольцями, там зеками, ще кимось. А пане Денисе, у нас ми готуємося до нового наступу ворога. Очевидно, це має бути там на річницю. А була вже інформація, що Путін готує там ще якесь звернення, повністю повторюючи все, що було у 22-му році. І нам треба зброя від партнерів. Ми її справді отримуємо, але трохи менше, ніж нам би того хотілося, і навіть менше, ніж просив Валерій Залужний у своїй статті. Як би нам повпливати ще можна буде на партнерів? Ну, по-перше, якщо говорити про напад, то перша дата може бути це 5-6 лютого. І це може бути з Білорусі. Я бачив цю статтю, вони хочуть С-300 закидати Київ, там Ровенську станцію і так далі. Тобто, ну, із Чернігова піти, ну, декількими такими шляхами. Нам потрібно бути до цього готові, тому що потім буде весь лютий, потім березень, там будуть дуже багато дат, під які вони можуть розпочати цей наступ. Я відстоюю свою позицію, що нам потрібно самим виробляти і робити інфраструктуру захищену, тобто підземну, там і ракети, і снаряди, і порох, і дрони, і літаки, і танки ремонтувати. Тобто нам потрібна своя інфраструктура, але зараз в таких сроках ми дуже залежимо від Германії, ну, Німеччини, від США і Великобританії. Ну, і інші країни нам дуже допомагають. Польща, там, страни Балтії, вони віддають все, що в них є, і якщо треба, вони це, ну, віддадуть. Зараз іде велика політична боротьба в Європі. І нам, ви знаєте, зупинили цю всю допомогу з танками. І йде великі-великі перемовини із росіянами, із ким завгодно. Європі не вигідно, щоб Росія розпалася. Вони до сьогоднішнього дня бояться, в які руки попадуть, ну, це ядерна зброя. І тому Європа не буде нам давати стільки зброї, щоб ми перемагали, щоб ми далеко стріляли і так далі. Тільки якщо ми будемо вибивати, або буде, ну, супер якийсь такий наступ. І ми просто чекаємо. Після Рамштайна нам... Ну, зараз із такого важкого це приїхали Бредлі. Це такі легкі БТРи, можна сказати, що вони якось посилюють наші напрямки, нам краще, але це в такій війні нам потрібно багато, сотні танків нам потрібно. Нам потрібні РСЗВ, нам потрібні Хаймерси, нам потрібні Насамси, нам потрібні Атакамси, нам потрібні під все це ракети. І все це нам потрібно в великих масштабах. І тому вся надія на ці перемовини, які веде наш президент, наше керівництво. І після Рамштайну нам, в принципі, багато чого дають. Але якщо буде повномасштабний наступ, от який я кажу, там, з Ровенської станції, з обстрілами Києва, з Білорусі, то тут ясна річ, що нам не вистачає цього ПВО. Нам же ж говорили, щоб закрити небо України, ну, потрібно 180 винищувачів, ну, для того, щоб вони збивали ці ракети в повітрі. Уявіть собі, ну, яку це потрібно роботу зробити, щоб нам дали таку кількість літаків. Ну, нам ще поки не дали. F-16 ще на стадії переговорів. Але ми чекаємо позитивних зрушень. Слухайте, ну, якщо ми змогли по танкам дотиснути, то, може, і по F-16 дотиснемо? Дивіться, по танкам нам дадуть точно Велика Британія. Це виявилось нам, ну, наші найкращі друзі, вони не бояться ніяких перемовин, хто там що скаже, не залежить від Шольца. От, тобто у нас, я думаю, що першими з'являться ці, ну, челенджери, але вони з'являться десь через місяць, ну, не знаю чому. Багато леопардів готові вже в Польщі, в країнах, які, ну, біля нас, багато є леопардів, їх можна брати, але це все залежить від Німеччини, від цих великих, ну, перемовин, які йдуть. І от, і поки нам дають тільки системи ПВО, тільки дають ракети, і от доїхали до нас ці Бредлі. Все, от поки що, я думаю, ці танки, це мінімум через місяць. Тобто, на, ну, как би, найближчі 3 тижні ніяких танків у нас не буде. Ну, нам ще треба вивчити ж особовий склад, ними керувати, там ремонтні бригади, механіків, і ці українські військові дуже, тільки рушили. Це все дуже швидко. І, до речі, про літаки. Літаки F-16, у нас немає інфраструктури для F-16. Нам потрібні міги. Нам потрібні в цих країнах, які біля нас, щоб вони дали нам
ну, міги, сушки, які у нас є, ну, які в них є на озброєнні, а їм щоб дали F-16, тому що в них інфраструктура є, вона захищена. У нас ці F-16 повністю незахищена інфраструктура. А злітати з Польщі або з Словаччини, або з Румунії і летіти на бойове завдання – це вже повномасштабна війна з країнами НАТО. І тому я думаю, що такі реалістичні сценарії – це нам потрібні міги і СУ, які є на озброєнні, ну, цих країн, які, ну, біля нас. Це мається у нас, ну, на увазі і Польща, і Румунія, і Болгарія, і вони точно є. Будемо сподіватися, що теж до цієї ідеї дослухаються. Дякую дуже, пане Денисе. Денис Богуш був з нами, політтехнолог, і говорили